упорінова і своя похідна. Вона, звичайно, не завжди має той зміст, який ми звикли, тому що ми будемо здебільшого розглядати поліноми на дискретних порядках, і там границю, ну, збіжність не можна визначити так, як ми це звикли, бо там все дискретне. Але ми дамо формальне визначення похідної. Якщо f ділиться на x-b у каті степені,
то тоді f' буде обов'язково ділитися на x мінус b у степені k мінус 1. Ну, доведення досить легке, використовуючи властивості прохідної. Доведення. Нехай f ділиться на x мінус b в k. Це означає, що f(x) можна записати як x мінус b у степені k на якесь g від x. То тоді f' за правилами диференціювання для полінових, це буде похідна від цього полінову k на x мінус b в k, то в k мінус b на g від x плюс x мінус b в k на g штук. Ну і це поділиться на x мінус b в степені k мінус 1. І наслідок із цієї теореми, наслідок f має кратні корені, під кратними коренями розуміється корені, кратність яких більша за одиницю. F має кратні корені, тоді і тільки тоді, коли f і f' не взаємно прості. Тобто, давайте не так ще не напишу, коли d найбільшого спільного будівника f і f' більше рівно подивитися. F має кратні корені тільки тоді, коли він не взаємно простий зі своєю прохідною. Так, ну і тепер залишилась нам одна маленька теоремка. Теорема про кількість коренів полінових у полі. Це буде теорема, яка буде п'ята чи шоста? Теорема п'ята про кількість коренів полінома у полі. Я підкреслюю, що тут у полі є суттєво, тому що поліном в степені n у кільці може мати корені набагато більше, ніж а от над полем поліном не може мати корені більш, ніж його в степені. Так, нехай f від x, де поліном над полем f. Нехай n в його степені. Про кількість полінового. Про кількість коренів. Про кількість коренів полінома у полі. Мається на увазі, якщо в нас поліном заданий над полем f, то якою може бути кількість коренів цього полінома у цьому полі f. Нехай f степінь полінома f. І нехай b1 і так далі. Бе корені цього полінову. Корені належать коду Б. І нехай К1 і так далі. КЕ кратності цих коренів. Тобто корінь Б1 має кратність К1, корінь Б2 має кратність Б2 і так далі. Нехай у полінову є якісь корені і в них ось такі кратності. Тоді. Тоді, перше, ось такий довгий і від одиниці до f x мінус b у степені k i ділить поліном f від x. Тобто поліном f від x буде ділитись на всі оці різниці у відповідній степені. І друге. Ну, другий пункт, власне кажучи, випливає із першого. І він говорить про те, що К1 плюс і так далі плюс КЕ не перевищує
цеплі поліному F. Ну, другий пункт доводити не будемо. Він випливає зразу з першого. Да? Тому що у лівій частині в мене написана степень на цьому другому, а у правій частині поліном F, якщо якийсь поліном ділить поліном F, то степінь його не може бути більше за степінь поліному F. А от перший пункт ми доведемо. І тут нам на допомогу прийдуть наслідки алгоритму Евкліда. А оскільки ми використовуємо алгоритм Евкліда, то оця умова, що саме над полем ми розглядаємо поліном, є суттєвою. Тому що саме кільце полінумів над полем є Евклідовим, а над кільцем, взагалі кажучи, не є. Так, доведемо перший пункт. Дивіться, за означенням. За означенням x мінус bi у степені ki ділить поліном f в x для всіх i. Так, оскільки bi є кратні корені, то f в x буде ділитись на ось такі вирози. Далі. Для будь-яких i, що не дорівнює j. Ось такий вираз x мінус bi в степені ki і вираз x мінус bj в степені ki. Якими будуть ці два полінома? Вони будуть взаємно простими. А тоді за наслідком, не пам'ятаю якийсь то там п'ятий чи шостий, за алгоритму Евкліда. Якщо А ділиться на Б, А ділиться на С, і при цьому Б і С взаємно прості, то А ділиться на їх довжину. Я не пам'ятаю наслідок з розширеного алгоритму Евкліда. Знайдете номер чи п'ятий, чи шостий. Сьогодні напишу. F з X буде ділитися на весь цей довжин. Самостійно. Все лекція закінчена.